Ольга прийшла у технопарк разом із 6-річною донькою. Каже, на вихідних тут було багато людей, а в обід понеділка просторіше. На її думку, тут вдало поєднали приємне з корисним. Діти на прогулянці дорожні знаки вивчають, а кататися на велосипедах у таких зонах безпечніше. Зона дуже захищена, тому що особливо на роликах, на самокатах, на велосипедах, звісно ж, вони дуже швидко їздять, і тому не завжди усмотриш. Але якщо є такі прекрасні зони, які огорожені від проїжджої частини, від інших людей, щоб нікого теж маленького не збити, тобто віддільно все це дуже прекрасно. На вулиці Новокримській закінчують реконструкцію алеї Янгеля. Тут створили дитячий технопарк. Має вид проїжджої частини у мініатюрі. Тут є дорожні знаки, світлофор і дорожня розмітка для маленьких водіїв, велосипедів та самокатів. Ідея проєкту виникла 4 роки тому. Це вже третій технопарк у місті. Діток дуже велике кількість. Їм цікаво цей проєкт з установками знаків. Они подходят и спрашивают, а как это работает, а где у нас направление движения. Головна ідея технопарку – навчати дітей правилам дорожнього руху на практиці та у грі. Тут же зробили зону для вигулу собак і майданчик воркауту. В чому його особливість? Що тут тренажери з вагою, тобто можна регулювати вагу як потрібно. І за встановленням даного воркауту у нас дуже уважно слідкують спортсмени, тренери, котрі будуть на ньому займатися. 10 мільйонів гривень – ціна проєкту для міського бюджету. Роботи, вочевидь, закінчують, але фінальну дату поки що не називають. Стас Коновалов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.